love is here now. The power of now is here now. The power of you, me, is here to create magic on earth. The power of love is here. Привіт усім і добро пожалувати до мого YouTube каналу. Я рада, що ви вивчаєте українську, і сьогодні я хочу продовжити розповідь про це дерево. Це частина 2, частина is part, частина 2. Сьогодні дуже весняна погода, весна, spring, весняна погода. Світить сонце, іде дощ, дуже вітряно. So the sun shines 1 minute, it rains the next minute, and I freeze my hands off, but also I enjoy the sun, and it's very special weather. I don't know where you are, if you also experience similar weather. Але тут, де я живу, погода дуже мінлива. Мінлива, тобто вона часто змінюється. Мінятись is to change, мінлива is changing. Погода мінлива. Господи, благослови Україну на об'єднання та перемогу, на незалежність та свободу. Цей камінь дуже особливий. Hör nie auf. Я вам розкажу історію про цей камінь. Отож, є такий вислів: ніколи не починай завершувати і ніколи не завершуй починати. Never start to stop, never stop to start. І по-німецьки hör nie auf anzufangen, fang nie auf aufzuhören. Я знаю, що мої німецькі глядачі зрозуміють. І це цитата Марка Авреліуса, якщо я не помиляюсь. І вона дуже прекрасно мотивує і надихає мене ніколи не здаватись,
дуже вологе і прохолодне повітря. Тож вона мотивує мене не здаватись і йти вперед, і ніколи не зупинятись, і ніколи не здаватися на собі, що б не сталося, які б не були поразки. Завжди йти вперед. І я в це вірю в моєму житті і в житті українського народу. І також, я сподіваюся, ви згадаєте цю цитату, вивчаючи українську мову або інші мови, що ніколи не починайте зупинятись і ніколи не зупиняйтесь починати. Let the water wash away your tears. Let the fire burn away your fears. Let the wind blow into your life such faith and trust. Oh, let the earth hold you, take care of you, nurture you. Oh, the power of love is here now. The power of now is here now. The power of you, me, is here to create magic on earth. The power of love is here now. The power of now is here now. The power of you, me, is here to create magic on earth. The power of love is here now. The power of now is here now. The power of you, me, is here to create magic on earth. The power of love is here now. The power of now is here now. The power of you, me, is here to create magic on earth. Let the water wash away your tears. Let the fire burn away your fears. Let the wind blow into your life such faith and trust. Oh, let the earth hold you, take care of you, nurture you. Коли я поряд з цим дубом, я думаю про те, скільки років, скільки десятиріч цей дуб прожив і скільки він бачив, скільки доль він бачив і скільки мудрості та знань він має. І я знаю, що цей зв'язок з чимось більшим, ніж я, дає мені спокій, силу, гармонію та необхідну мені мужність.
А що тобі дає спокій та мужність в твоєму житті? Можливо, є щось в твоєму житті, що дає тобі відчуття, що ти є частина чогось більшого. Дає тобі відчуття чогось більшого. Якщо це так, якщо в тебе є таке в твоєму житті, пиши в коментарях, мені буде цікаво прочитати. Such faith and trust, oh, let the earth hold you, take care of you, nurture you.